Україна має новий план контрнаступу. Зеленський дав сенсаційне інтерв'ю. ЗСУ знищили вертоліт росіян у Криму. Вже відомо, як каратимуть ухилянтів у новому законі. Та Ілон Маск напряму допомагає окупантам. Про все це зараз розповім детально. Мене звати Яна Кочкурова. І до новин. В Україні є новий план контрнаступу і вже розроблена його стратегія. Таку сенсаційну заяву зробив президент Володимир Зеленський у інтерв'ю виданню «Більд». Звичайно, деякі будуть щасливі. Мир скаже, так, нам вдалося заморозити конфлікт, ракети не летять. Але це тільки до тих пір, поки Росія не збільшить виробництво та запаси військової техніки, ракет, безпілотників і не проаналізує всі помилки, які допустила спочатку. Зеленський нагадав, що для цього ЗСУ потрібні зброя. Зокрема, зі Сполучених Штатів Америки президент скептично ставиться до переговорів з Путіним, бо все, що говорив диктатор, дотепер взагалі не збігалося з його реальними діями. Так само критично він відреагував і на запитання про заклики заморозити війну. Так, у нас є план контрнаступу. Ми обов'язково переможемо. У нас немає альтернативи. Але я не можу обіцяти цього і назвати дату. Окремо висловився президент і про Харків, в якому, до речі, вчора перебував із візитом і зустрівся із оборонцями Харкова і з поліцейськими. Харкову не солодко, але завдяки таким, як ви, людям, міцним людям, зберігається тут життя, і я впевнений, буде перемога у Харкові і в усій нашій державі. Журналістам «Більд» Зеленський заявив, що Путін, звичайно, хотів захопити Харків, тому що для нього це великий символ. Харків – одна зі столиць України, вона має велике символічне значення. Але Україна робить все можливе, щоб цього не сталося. У цьому, зокрема, має допомогти і закон про мобілізацію, який вже готовий до голосування у другому читанні у Раді. Деякі норми та правки, які ухвалив комітет, вже відомі. Зокрема, повернули норму про позбавлення права керування транспортним засобом для ухилянтів. Так, протягом 30 днів ТЦК подає до суду позов, що підтверджує необхідність обмеження права керування транспортним засобом. Далі ж його розглядають представники ФЕМІДи, які можуть або задовольнити позов, або відмовити у ньому, якщо ТЦК не доведуть, що громадянин не виконав обов'язки, передбачені законом. Не позбавлятимуть прав офіційно працевлаштованих водіїв, для яких авто є єдиним джерелом доходу, та людей з інвалідами в родині. Наразі це все рекомендації комітету, а чи приймати його у такому вигляді, чи виключати якісь пункти, остаточно вирішить Верховна Рада. Тим часом на Вінниччині до 2 років іспитового терміну засудили чоловіка, який не з'явився по повісті у ТЦК, бо не мав грошей на проїзд. Саме так він пояснив ігнорування 3 отриманих повісток у суді. Військовозобов'язаний розкаявся і визнав свою провину. Тим часом чиновники серйозно задумуються поповнити кількість військових ЗСУ за рахунок людей, які перебувають у місцях позбавлення волі. Як планують втілювати цю ініціативу в життя та хто отримає можливість стати на захист батьківщини – далі в сюжеті. Комітет Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності рекомендував ухвалити законопроект, у якому передбачено можливість мобілізації засуджених. Комітет рекомендував ухвалити за основу законопроект 11079-1, що дозволяє мобілізацію засуджених до позбавлення та обмеження волі. Наприкінці 2023 року одним з перших тему мобілізації ув'язнених в Україні публічно підійняв відомий блогер-журналіст Володимир Золкін. Один з головних аргументів журналіста – бажання служити самих засуджених. Мобілізація ув'язнених, наших ув'язнених. Дуже і дуже багато, за моєю інформацією, якою ви можете 100% довіряти в даному контексті, дуже і дуже багато є вмотивованих ув'язнених, які хочуть воювати за нас. Значить, для цього потрібно, звісно, що відповідна постанова, відповідне рішення. І, знову ж таки, за моєю інформацією, всі люди, які дотичні до військової служби, до війни, в принципі, да, вони за те, щоб дозволити таку мобілізацію. На сьогоднішній день в умовах екзистенційної війни з могутнім суперником ув'язнені, як мінімум, певні їх категорії стають важливою частиною мобілізаційного ресурсу. Історія з людьми, які
є або були засудженими, відбувають, наприклад, покарання у в'язницях, або мають судимість, це історія в першу чергу з точки зору мобілізаційного ресурсу. Тобто є таке поняття, воно вживається і в офіційних документах, його вживає Генеральний штаб, Міністерство оборони, Верховна Рада. Важливо розуміти, що у питанні мобілізації засуджених мова йде не лише про тих, хто на цей момент перебуває за ґратами, а й про тих громадян, хто вже відбув своє покарання, а вийшовши на свободу, отримав так званий білий квиток. Це було колись, і ніхто не має права мене цим цькувати, якщо що, на всяк випадок. Ну, тобто, немає такого. Це вже було колись, це вже пройшло, я вже все відбув, да? І от я виходжу, там, в 17-му році я приходжу в військкомат для того, щоб стати на військовий облік, як законослухняний громадянин. Мене на військовий облік, звісно, що не ставлять з моєю справочкою, а ставлять штамп в військовому квитку виключити з військового обліку. У разі прийняття закону про мобілізацію засуджених, за різними підрахунками, мова йде про тисячі, а то й десятки тисяч потенційних мобілізованих. Давайте не будемо забувати ще про одну річ. В нас йде мова про дві групи людей. Одна група – це майже 50 тисяч чоловік, ті, які вже відбули покарання. Вони мають судимість, і це, наприклад, їм не дозволяє бути мобілізованим до влав Збройних сил. Ці 50 тисяч людей, вони вже не перебувають зараз за ґратами. І близько там 26 тисяч, які є за ґратами. Ще одним важливим моментом у мобілізації ув'язнених є репутація та права засуджених, що приєднаються до лав ЗСУ. Образи та стереотипи, нав'язані російським прикладом мобілізації зеків, в Україні неприпустимі. Так, за словами Сергія Іонушаса, мобілізація буде заборонена для тих, хто скоїв злочини проти держави, засуджених за такі злочини, як тероризм, вбивство двох або більше людей, зґвалтування, педофілію, ДТП зі смертельним наслідком під впливом наркотиків або алкоголю. Адже поки Росії з метою продовження загарбницької війни потрібні закоренілі вбивці та маніяки. Хто нам нужен? Понятно, що ви всі молодці, всі нужні, но ідеальний кандидат, так скажем, Ілля Муромец со строгого режиму не в перший раз судимий. Желательно отсидевший пятнашку і более, желательный впереди пятнашка і более, желательно не один раз за убийство, тяжкі тілесні, розбій, грабіж. Україні потрібні захисники. І кілька годин тому знищено російський вертоліт К-27. Про це заявив речник ВМС Дмитро Плетенчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Як то кажуть, долітався, де не потрібно було літати. Є і хороші новини з однієї з ділянок фронту. Як повідомляє Інститут вивчення війни, війська РФ втрачають позиції на захід від Креміної через контратаки ЗСУ. Про успіхи наших захисників на окремих ділянках говорить і військовий аналітик Ігаль Левін. Украина получает успешно на каких-то направлениях действовать, потому что она конструирует там, например, свои машины, то есть своих как бы роботов, тех же FPV и так далее. Держдепартамент США схвалив продаж Україні військової продукції на 138 мільйонів доларів, яка необхідна для ремонту ракетних систем «Хаук», повідомляє видання AP. Деталі будуть відправлені зі складу армії США, комерційних готових компонентів, пожертвувань третіх країн і нового виробництва. Та сподівання на велику фінансову допомогу з боку США теж не варто відкладати, бо американські посадовці розробляють альтернативні шляхи надання Україні грошей, і, зокрема, з заморожених російських активів. Про це далі. Операція «Конфіскація». В тунелі невизначеності фінансової підтримки України з боку Конгресу перші промені ясності. Я не думаю, що американці, включаючи виборців республіканців, вважають, що Путін повинен перемогти. Наступного тижня американські законодавці повертаються до сесійної роботи, де серед питань – підтримка України, що в останні місяці є центром гучних суперечок серед конгресменів. Джонсон вимальовує план допомоги Україні. Палата представників може почати діяти впродовж кількох тижнів. Із наближенням дня, коли Конгрес повернеться до розгляду українського питання, речник Майк Джонсон починає розкривати деталі документу, яким продовжить американську допомогу для України. Якщо ми зможемо використати конфісковані активи російських олігархів, щоб дозволити українцям боротися з ними, це просто поезія.
Серед озвучених новацій розглядається структуризація нової підтримки України у вигляді кредиту. Та водночас покриття витрат пропонується за рахунок активів Росії. У такому разі уряд США може отримати право конфіскувати та продавати російські активи, які заморожені від початку повномасштабної війни Росії в Україні. Залучення російських активів для фінансування потреб України, як дають зрозуміти конгресмени, має підтримку серед більшості законодавців. Цей законопроект мав сильну підтримку в Комітеті Сенату з міжнародних справ. 20 голосів і проти 2. Було сильне голосування у Комітеті із закордонних справ Палати представників – 40 проти 2. Це добрі голоси. І я думаю, це лише зміцнить підтримку у залі. Логіка залучення закону про конфіскацію до пакету військової допомоги полягає в тому, що не всі витрати покриватимуть платники податків. Це зможе покрити дефіцит українського бюджету та стане чудовим початковим внеском у відновлення, що змусить Путіна сплатити остаточну ціну свого незаконного вторгнення в Україну. Також затвердження конфіскації російських активів аналітики розглядають як спонукання Європейського Союзу. Лише близько 5 мільярдів доларів російських активів перебувають в руках інститутів США. Понад 300 мільярдів доларів активів російського центрального банку заховано в країнах ЄС. Я вважаю, це має бути політичний скандал під гаслом «Чому наші уряди витрачають наші гроші? Чому наші податки йдуть на фінансування війни в Україні, тоді як наші уряди не поспішають витрачати гроші Росії, насичуючи західні банківські рахунки? Як таке можливо? Я вважаю це надзвичайно дивним». Серед пропозицій трансформації пакету допомоги озвучується також можливість поділу допомоги Україні та допомоги Ізраїлю, аби законодавці могли голосувати за кожним елементом окремо. Це, як пояснюють аналітики, могло би максимізувати кількість голосів демократів за Україну, на частку якої припадає близько 60 мільярдів доларів із загального пакету. Я не думаю, що американці, включаючи виборців республіканців, вважають, що Путін повинен здобути перемогу. Я думаю, переважна більшість американців і первинних виборців республіканців все ж таки вважають, що Путін повинен програти в Україні. Ми маємо допомогти покласти край авторитарному диктатору. У той же час інсайдери всередині Конгресу повідомляють, що остаточного тексту законопроекту на даний момент нема. Поки більшість американців гуртуються навколо допомоги Україні, є, на жаль, прикрі випадки протилежного. Та компанія SpaceX не відключила росіянам доступ, тож фактично Starlink допомагає окупантам воювати проти України. Про це повідомляє Wall Street Journal. Там зазначають, що останнім часом з'явилось безліч посередників, які купують термінали і відправляють їх російським військам. Їх купують російські волонтери. Натомість Ілон Маск заявив, що, наскільки йому відомо, жоден термінал не був прямо або посередковано проданий РФ, і термінали не працюватимуть на території Росії. Це все на цю мить. Коментуйте це відео, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини.